Через карантинні заходи засідання відбулося тільки в присутності учасників справи. Нагадаємо, 8 березня в Центральному парку культури та відпочинку Дубовий Гай травмувалася 8-річна Аня Ждан. На неї впала дерев'яна фігура ведмедя. У важкому стані дівчинку шпиталізували до реанімації обласної дитячої лікарні, де вона наступного дня померла. На підготовчому судовому засіданні вирішувалося питання щодо повернення обвинувального акту. Таке клопотання було заявлено захисником обвинуваченого, але суд не задовольнив. Також розглядалось клопотання представника потерпілих щодо залучення до участі в справі цивільного відповідача юридичної особи, саме Дубового Гаю. Також залучили до участі, і наступне судове засідання буде викликана ця юридична особа. Я наразі, як представник потерпілих, також озвучила таку точку зору, що вже потрібно це справу призначати до судового розгляду, та обвинувальний акт відповідає всім нормам, які передбачені законом. Ми заявили ще одну матеріально-правову вимогу у цивільному позові до комунального підприємства «Дубовий Гай», яка полягає у стягненні моральної шкоди. Якщо я не помиляюся, то 1 600 000 гривень на кожного з батьків померлої дівчинки. На підготовчому судовому засіданні були присутні батьки загиблої дівчинки Ольга та Олександр Ждан. Звісно, хочемо, щоб процес швидше. Хочемо, щоб процес цей швидше відбувався, щоб не затягувався, і хотілося б добитися справедливості, щоб винуваті були покарані. Я думаю, що керівник, заступник директора, вони відповідали безпосередньо за весь парк. Вони повинні за цим слідкувати. Якщо б атракціони і скульптури не стояли на балансі парку, це ніяк не звільняє їх від відповідальності. Вони знаходилися в цьому парку як об'єкти. Ми не визнаємо, і цим все сказано, та всі нюанси по справі, всі докази по справі. Ми подавали впродовж досудового розслідування матеріали, вони повинні досліджуватися суддею в ході вже самого судового розгляду. Тому я сподіваюся на винесення справедливого рішення, об'єктивного, оскільки в процесі досудового розгляду матеріалів на нього і тиснули психологічно, і постійно відбувалося непорозуміння, скажімо так, з тими матеріалами, які відбувалися по справі, тобто були у нас проблеми.